цей день, 27 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Алієв Йолчу Руслан Афі Огли. Солдат Білоушенко Сергій Олександрович. Солдат Бойко Віталій Васильович. Солдат Василаш Ілля Євгенович. Солдат Василенко Олександр Васильович. Солдат Вербовий Михайло Вікторович. Старший солдат Гаврилюк Сергій Євгенович. Солдат Давидчук Олександр Васильович. Солдат Квач Орест Арсенович. Старший сержант Книж Олександр Олександрович. Підполковник Коврига Сергій Володимирович. Старший солдат Куліш Іван Володимирович. Лейтенант Куценко Микола Олегович. Солдат Личак Микола Анатолійович. Солдат Менюк Станіслав Петрович. Старший солдат Основа Олександр Володимирович. Старший лейтенант Римар Ігор Віталійович. Капітан Романчук Анатолій Михайлович. Старший сержант Шостак Сергій Олександрович. У цей день у 2015 році старший сержант Чепіга Валерій Якович. У цей день у 2016 році солдат Титаренко Олексій Георгійович. У цей день у 2017 році молодший сержант Носач Іван Петрович. У цей день у 2018 році старший прапорщик Войтенко Іван В'ячеславович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях, за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!